Лабораторна робота номер 1, варіант 4. Тема – моделювання роботи матричної клавіатури. В даному варіанті лабораторної роботи буде продемонстровано роботу матричної клавіатури. Для цього потрібно запрограмувати мікроконтролер, вшити унікальний восьмизначний пароль, запрограмувати зумер, щоб при кожному натисканні кнопки на клавіатурі виконувався один короткий сигнал. Для перевірки правильності паролю використовуються два світлодіода – червоний, якщо пароль введено неправильно, і зелений, якщо пароль введено вірно. Для початку введемо неправильний пароль. Тепер введемо правильний пароль. Це 4 п'ятірки, 4 двійки. Як бачимо, пристрій працював нормально. Дякую за увагу. Бажаю вам творчих успіхів.